точки пробивав би в стилі Еріксона, але ми бачимо тільки ця людина. Сьогодні виконує стандарти. О, ну почалося, тобто, почалося. З ким завівся Фортонген? Здається, з Фудецьким. Таке враження про нього складається. Ой-ой, Зозуля червону. Зозуля зараз з'їсти хоче Вертонгена з усіма його 190 з гаком сантиметрами зросту, кістками та буцами. Ну чому? Слід дивитися повтора. Дебайор як може заспокоює Зозуля, аби той не награв собі ще на тривалішу дискваліфікацію. А ну, тут, яка безперечно буде, на жаль. Дніпро залишається в меншості. Слід дивитися епізод, слід дивитися повтор. Ось тут Вертонген спровокував 100%. Ще раз спровокував. Ах ти ж тряпка. Перепрошую. Ну, Ганчірка, ну як тебе ще назвати? Сам спровокував, сам опинився на газоні. Ну, театр імені Марко Матераці. Ну, не можна робити такого, все одно не можна. Яким би не був Вертонген в цьому епізоді, так поводити себе не можна.